Засідання 29-ї позачергової сесії розпочалося о 10:27. Зареєструвались 33 депутати. В порядку денному було 10 питань, зокрема щодо припинення повноважень першого заступника голови облради Андрія Кротова. Під час обговорення порядку денного троє депутатів закликали голосувати за припинення повноважень Вікторії Москаленко, голови облради. Давайте будемо працювати в режимі планових сесій із публічним донесенням до наших жителів області. І для нас всіх проєктів рішень, усіх задач, які ми ставимо перед собою і вирішуємо. А оце зібрання, яке сьогодні зібралося, я іншим словом, як сходня, просто назвати не можу. Є пропозиція повністю. Є пропозиція повністю переформатувати обласну раду, зняти голову обласної ради, яка, нагадаю, не звітувала перед нами, перед вами тривалий час, та поставити питання про звітність. Тому що не знати і готувати звіт 2,5 роки – це, напевно, неправильно. 83% жителів Миколаївської області. 83% жителів Миколаївщини підтримали президента Зеленського на чергових виборах в другому турі. Того президента, якого голова обласної ради називає найгіршими словами. Таким чином, це заклик до розколу миколаївського суспільства. Ви що, не з людьми? Депутат Михайло Талпа виступив з трибуни з закликом першочергово вирішувати господарські питання, а не кадрові. Зокрема, розповів про стан дороги М-13, яка пролягає через Врадіївський, Арбузинський та Первомайський райони області. Сесію сьогодні зібрав старший. Саме він виступив ініціатором збіру підписів, голосів за відставку на столі. І він цю роботу робив спочатку пофракційно, після цього, як в нього це не вийшло, він почав цю роботу робити поособово по кожному депутату. І фактично сьогодні сесія має відбутися тільки для одного. Знять Москаленка або не знати. За годину у процесі обговорення порядку денного, за пропозицією депутата Олександра Бондара, виключили всі питання, окрім внесення змін до комплексної програми соцзахисту «Турбота». Воно стало єдиним, яке депутатська більшість підтримала. Також проголосували за притягнення до відповідальності директорки департаменту соцзахисту населення Миколаївської облдержадміністрації Оксани Єльчеєвої. На 2019 рік була передбачена сума 10 мільйонів гривень на програму «Турбота» саме для тяжкохворих дітей, які проживають в Миколаївській області. Але під час прийняття і внесення правок в саме положення по використанню цих коштів була допущена суто технічна помилка, яка не відповідала. Тобто програма і положення не співпадали своїй назві. І в зв'язку з цим неточностями державне казначейство не могло фінансувати видатки по цій програмі. Заявки були, але фінансування не було. Після цього 29-ту позачергову сесію обласної ради закрили. Кротов дійсно працює на виконавчу гілку влади. Весь місяць він знаходиться на 4-му поверсі. Весь місяць він працює, і коли у нас нормальні відносини, коли я запитала Андрія Олександровича, ви працюєте в обласній адміністрації чи в обласній раді, Кротов мені пояснив, що зрозумій, змінилась політична обстановка, а я зараз там в нормальних відносинах. Я фаворит. Журналістами Андрій Кротов під час засідання і після не спілкувався. Вікторія Москаленко каже, посада першого заступника вакантна. На неї є дві кандидатури. Я сьогодні хотіла внести пропозиції по пропозиції Садрідінова Тахир Шамсидинович. Це у нас вакансія, перший заступник, і також Катріч Анатолій Петрович, це депутати. Катріч Анатолій Петрович, це депутат вже декілька скликань, проявив себе як людина порядна і його підтримують колеги. І також з Європейської солідарності. І також Тахир Шамсидинович, це фракція «Наш край», його порекомендували і я погодилася з цією пропозицією. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.